Договір про співпрацю цієї неділі, 4 жовтня, підписали футбольний клуб «Минай» та Перечинська дитячо-юнацька спортивна школа під час урочистого відкриття першості Перечинської ОТГ з міні-футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». Відтепер мрії юних футболістів Перечинщини зможуть реалізуватися. І не тільки хлопчиків, а й дівчаток. Люблю грати в футбол. Мрію стати футболістом. Футболістом хочу грати в великі команди, там, проти всякі Барселони, такі. Та і все. Мені подобається футбол тим, що тут є якийсь хоча б азарт. Що можеш, наприклад, грати, можеш стояти на воротах, а можеш взагалі просто сидіти собі. Я хочу стати футболістом на поле, в напад. Угоду підписали для початку строком на 3 роки, аби популяризувати та розвивати футбол серед молоді Перечинщини. Угода з ФК «Минай» передбачає в першу чергу нам фінансову допомогу від клубу на розвиток футболу Перечинської ОТГ. Наразі беремо участь у першій лізі чемпіонату області ДЮФЛ 2 командами, але важко, безперечно важко, і тому надіємося на фінансову допомогу від «Минаю». Будемо співпрацювати з ними в плані того, що наші діти і до того поступали вже в академію «Минаю», але будуть більш активно будемо співпрацювати з ними. У футбольного клубу «Минай» є повністю складена футбольна піраміда, яка складається з США, футбольної академії, а також U19-21 – основа клубу, який представляє нашу область на найелітнішому дивізіоні України. Великою проблемою протягом багатьох років було те, що дітки, доходячи до якогось певного періоду, не мали можливості далі себе реалізувати, так як не було чи команди, чи можливості, чи інфраструктури для того, щоб продовжити свою футбольну кар'єру та спортивну кар'єру. На сьогоднішній день ми цим все маємо виправити. Перший крок у селі Порошково – зведений штучний майданчик, де тренуються діти 6 вікових груп. Другий крок – підписання договору із Перечинською ДЮСШ. Це дало можливість понад 300 юним спортсменам займатися футболом. І надалі планують розширюватися.